Сейчас развернемся. Сейчас развернемся. Буде такой, як потрасі будете їхати, аж ну, метрів 400. Угу. Побачите такий той лікарні. Тільки до лікарні не заїжджайте, а і тако вуличка буде до річки, наче піде. Буде, а, направо. Ага. Така будочка, побачите, ага, насосна станція то саме. І тако вуличка туди піде. І перша, друга хата коляди. А який там, там номер буде? Там, по-моєму, там номера, одна номерів хата, немає, і вона вроді така длинна, біла. Над самою річкою. Над самою, друга хата на річку. Коли вони окупаються діти. То він так приїжджав сюди? Ну, є то. Наверно, він є. А ви зараз знаєте, де він? А зараз не знаю. Головою адміністрації робить. Він? Так. Да. Ну, я знав, що він там десь учасникам АТО, що таке. Та... Він був там з ними. Тіпа. Заслухався. Ні, ну це він в Сквірі ж був там волонтером, так. Да. А це він вже там в Карлицькому районі за Білою Церквою. Керує, керує. Ні-ні-ні, це він купив, коротше, ця хата. Трета теж. Ні, бо нам просто сказали, що хата ця продається, то ми так оце приїхали. Він десь виставив її на продажу. Ну, він купив її оцю. Не купив, а дервав її в лікарні. Це була... А, то була якась поліклініка. Ні, там жив врачі, там жили. Ага. Знаєте, там дітський, в останнє время жив дітський врач якийсь. Ну, ні, до толку, то звів, там і гаражик, там, там на подвір'я. Там туди, знаєте, над річкою, да, поначалу долі. Там... Так, а ким він робив, що він їм міг оце так при головою... Начальника міліції, чи щось. А, замначальник. А потім він перейшов у цю, у Києві якась та поліція по нравах, чи як ото. Потім він уволився, а Понтерів, типа, пристав, щось таке. А чого типа? Типа. Чи йому якби куди пристати? Я знаю, що його потім хлопці, атовці шукали з документами, він там позбирав документи, щоб допомагати їм. Що він а щось... потім хлопці шукали... Що він щось, на... виходить, намутив? Ну так. Ну щось, знаю, він такий... Тіп. Тіп. Тіп, круче. Тіп. Круче він такий. Головою села не був він хіба? Ні-ні-ні. Він балотувався на голову села, але його люди не хотіли. А, не вибрав. Він хотів там річку забрати та скільки. Приватизувати всю річку? Приватизувати, так. Да. Та вони там поначалу почали робити пляж цей. Вони його почали робити пляж. Да. Засипати, там дерева садити. Ну, а потім як йому річка не попала. А, то він тоді покинув, думаю. Не попадає. А так люди як взагалі до нього ставляться? Нормально чи так? Ну, знаєте, як... Його більше тут немає, чим є, то... Да. А так як він тут в міліції був, тут не сильно хорошо до нього ставлять. Не сильно, так? Да. Ні, ну він кожен вихідні приїжджає. Ну, що я так... Здається, що він так зробив в школі. А у вас вдома інтернет є? Немає. Ні, ні. Погано. Почитали про нього. Є ось, а... Ні, в мене мобільний інтернет. Так? Да? То ви наберіть, набираєте сайт Геннадій Устінов. І там почитаєте про Віктора Миколайовича. Хто він насправді. Як ви його тут не так часто бачите. Ну, знаю про сестричку його з хороших такі відносини, а от про нього я такого не... Ну, бачите. Ну, то це ж всі таке говорять. Що і там, і тут. Нічого такого, хоч і живу тут, то вже все життя... Ні, ну нам із Сквири казали, що ми добре, що його здихались. Ну це так. І атошники казали, хлопці. За що й кажу, да. Бо багато знайомих і в Сквирі, то... Оце він і Костира в нас попав під такий... А в Коляди нема тут магазині? А в Коляди нема. Він вроді хотів щось десь там тоді строїть, але щось він теж не розрішив, оце тут около цього. Угу. На повороті. В общем, поняли. Такий жук шатой. Ще хитрий. Да. Хитренький такий. В общем, все дуже. Хлопців тоді, я пам'ятаю, затошниками, а потім вони його шукали, ловили. Десь він надувся на гарнуші. За гроші? Ну, мабуть. Це не атовці чи Ісквири? Ну, це Сквирського району. І місні, і Сквирські. Ну, як ми... Брата, його брата син там був, то я знаю, що це ті хлопці, Каспіровичі шукали. Угу. Він щось там нехорошо посупив з ними.
Ну, я ж знаю, там вибирали щось на голову спілки, а його ж за нього ж не проголосували, скажіть. Да я вам кажу, що він... Тоді, як його, за нього не проголосували, він тихенько смився. Він оце на голову ради хотів, його це набагато не хотів, але... Так ви так просто слухи такі ходять, що він кинув, як кажуть, на деньги людей, да? Так. Да. Люди знають, керує, блядь. Ніхера себе, він людей на бабло ж розводив. Ну, а що? Да? Оце, блядь, сюди, чувак. Що вони його хотіли, щоб піздити? Он убежав. Тут, наверное, в больнице, вот видите, оно... Отжал, короче, у медиков, блядь. Нихуя себе, блядь, пидрень на березе реки, блядь. Не, он же не дурак, блядь, все, видите. Другая хата. Видите, как все знают, полядут. Ну. Красота біля річки. Біля річки. От. Тут проживає Віктор Миколаївич. Раніше це був медичний заклад, який опинився в очільника. Прямо біля річки. Я думаю, кожен би хотів би мати хатинку прямо біля річки. Люди будуть шоковані, якщо чесно. Ну так. Да. Флаг какой-то там. Да, висить же ж прапор. На порядок же, бачите, мусор, все, не наведе все в порядок. Всегда ж так говорят, если дома не можеш порядок навести, где ти можеш навести ще, правда? Да. Губа не дура, да? Стопудово. Ну, то, мабуть, чи син, чи хто-то пішов, то ж зі двора вийшов. Ходь такий, ходь, там, бум, видите, туди зайшов, в другий двор зайшов. Стоїть. Кращого нічого не скажуть. Ну, що чмо по житті, так що.